Привіт, друзі! З вами знову зручний магазин техніки AVIC.UA. І сьогодні у нас на огляді Lenovo Yoga 7 16 ARP8. Цей ноутбук обіцяє стати вашим вірним супутником у світі швидкого інтернету, продуктивної роботи та навіть ігор. Давайте не будемо гаяти часу, а поки підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди гаджетів. Почнемо з того, що впадає в очі з першого погляду. 16-дюймовий дисплей з матрицею IPS та високою роздільною здатністю 1920x1200. Ваші очі будуть насолоджуватися кожним пікселем завдяки яскравим та насиченим кольорам, а тонкі рамки екрану занурюють вас у максимально реалістичний досвід. А як щодо дизайну? Lenovo, як завжди, не підвели. Yoga 7 має стильний алюмінієвий корпус, який не тільки привертає увагу, але й робить ноутбук легким і компактним для тих, хто завжди в русі. Як завжди повелося, в лінійці Yoga ноут розкривається на всі 360 градусів. Тепер перейдемо до того, що робить цей ноутбук справжнім робітником. Серцем Yoga 7 є потужний 8-ядерний процесор AMD Ryzen 7 7735U з частотою 2.7 з турборозгіном до 4.7 ГГц. У поєднанні з 16 ГБ оперативної пам'яті DDR4 ви зможете без проблем працювати з безлічю програм одночасно. І, звичайно ж, не обійшлося без дискретної графіки AMD Radeon Graphics, яка відчиняє двері для ресурсомістких завдань і навіть ігор. Пориньте у світ віртуальних пригод без гальм. Lenovo подбала й про ваш простір для зберігання. NVMe SSD-накопичувач на 1 ТБ забезпечує моментальний доступ до ваших даних та швидке завантаження операційної системи. А різноманітність портів – це щось. 2 USB 3.2 Gen 1, 2 USB 3.2 Type-C, порт HDMI версії 2.0, комбінований аудіороз'єм, а також картридер. Це гарантує, що у вас завжди буде підключення до будь-якого пристрою. Тепер давайте ближче розглянемо, як Lenovo Yoga 7 справляється з питанням батарейної автономії. У середині цього портативного монстра ми виявляємо літій-полімерний акумулятор з вражаючою ємністю цілих 70 Вт-годин. Це означає, що ноутбук готовий до довгих сесій без підключення до електромережі. Lenovo Yoga 7 обіцяє вам до 12 годин роботи на одному заряді. Забудьте про постійну турботу через зарядку і сфокусуйтеся на тому, що для вас дійсно важливо. А що ж стосовно звуку? Цей ноутбук обладнаний інноваційною звуковою системою, розробленою за допомогою технології Dolby Atmos. Уявіть, що ваш ноутбук перетворився на портативний кінотеатральний пристрій з об'ємним і кришталево-чистим звучанням. Що стосується мікрофона, Lenovo також надає кришталево чисту передачу, звук під час відеодзвінків та запису аудіо. Таким чином, весь звуковий арсенал цього ноутбука зроблено з однією метою – надати вам неповторний та максимально якісний звук у будь-якій ситуації. Lenovo Yoga 7 16 ARP8 не просто обмежується базовими характеристиками. Давайте заглянемо у світ його додаткових можливостей. Підсвічування клавіш. Працюйте та грайте у будь-який час завдяки підсвічуванню клавіш. Тачпад мультитач. Плавне керування та безліч жестів для максимальної продуктивності. Numblock. Для тих, хто працює з числами, Numblock стане надійним інструментом. TPM-модуль. Захистіть ваші дані та забезпечте конфіденційність інформації. Сканер відбитків пальців. Ваш відбиток пальця – ваш особистий ключ до безпеки. Вбудована фронтальна камера 1920x1080. Із заводу тут встановлена ліцензійна Windows 11 Home. Насамкінець, Lenovo Yoga 7 16 ARP8 – це ідеальне поєднання стилю, продуктивності та портативності. Студент, професіонал чи геймер – цей ноутбук готовий до всіх ваших викликів. Дякую, що були з нами. Не забувайте підписатись на наш канал, ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропустити наступні огляди. До скорої зустрічі на нових оглядах топових гаджетів!